І знову ціновий стрибок. Цього разу на житлово-комунальні послуги. Вже восени ціни зростуть на гарячу воду та опалення. Тож що та скільки вартуватиме для споживачів послуг, з'ясовувала наша журналістка Наталя Макогон. Нові суми у платіжках очікують на українців вже восени, кажуть експерти. Зокрема, послуги «Київтеплоенерго» зростуть на 30-40%. Тариф на гаряче водопостачання становитиме близько 120 гривень за кубометр, а холодна вода подорожчає в середньому на 3 гривні. Тож, щоб зменшити плату за опалення взимку, з липня столиця запровадила рекомендований авансовий платіж. По місту Києву було вирішено внести в платіжки авансовий платіж. Із розрахунку 10 гривень на 1 метр опалювальної площі. Відтепер тарифи на опалення встановлюватимуть місцеві органи влади. Це право їм передала Національна комісія з державного регулювання у галузях енергетики та комунальних послуг. Регулювання тарифів має здійснювати лише НКРЕКП. Вона, не знайшовши оптимального рішення, як перекинула це на місця. Розбирайтесь самі. 28 великих підприємств. Будь ласка, думайте самі, регулюйте самі тарифи. У серпні найнижчий місячний тариф на газ становить 8 гривень за кубометр, а найвищий – 17 гривень. Ціни на річний тариф у «Нафтогазі» залишаються незмінними – 7 гривень 96 копійок за кубометр блакитного палива. З 1 серпня уряд планував запровадити диференційовані тарифи на електроенергію в залежності від обсягів споживання. Проте згодом вирішили продовжити термін дії фіксованої ціни на електрику до 1 вересня. Тобто у серпні побутові споживачі далі платитимуть 1 гривню 68 за кіловат-годину. Було запропоновано тим же Мінрегіоном три категорії громадян – до 100 кВт, до 300 і понад 500. Тобто більше споживаєш, більше сплачуєш. Нові тарифи на електроенергію в Офісі президента обіцяють оприлюднити вже до Дня Незалежності. Ну а поки фахівці радять поступово переходити на енергоефективні лампи та побутові прилади. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».